У Запоріжжі відклали судове засідання у справі пасажирки маршрутки, яка потрапила у ДТП. 15 місяців у Ленінському суді Запоріжжя розглядають справу Наталії Ставицької. Жінка отримала травму голови, тож вимагає грошової компенсації за лікування. Під час судового засідання допитали двох свідків. Після цього суддя Дмитро Ісаков завершив засідання, оголосивши перерву до 13 вересня. Для розгляду справи по суті достатньо було двох судових засідань, каже адвокат потерпілої сторони Віктор Желізняк. У нас, як я повторююсь, вже відбулось 8, і скільки ще буде, невідомо, тому що свідки не допитані, вони в суд не ходять, суд відкладає для допиту свідків, прокурор не забезпечує їх явку до суду. Тобто судова тяганина, ну і під час війни витрачання державних коштів на вітер. Обвинувачений повністю визнав себе винуватим, він визнає обставини, які викладені в обвинувальному акті, потерпіла підтверджує ці обставини і взагалі не існує будь-яких розбіжностей між показами обвинуваченим, показами потерпілої і тими документами, іншими доказами, які були зібрані слідчим під час досудового розслідування. Потерпіла Наталія Ставицька каже, обурена затягуванням судового процесу. Обвиняємий, який мене покалечив, він, виходить, до сих пор пользується транспортним, ну, може управляти автомобілем, тому що права у нього не забрали, тому що нет рішення ніякого по ньому. Вот. Я, ну, у мене просто вже, ну, нет слов, я вижу, що це просто іздевательство. Вот, лично надо мною, як на потерпевшей, надо мной издевается, это судебная система. Я не вижу ни конца, ни края этого, но я хочу сказать, что я буду бороться до последнего. Я не буду останавливатися. Прокурорка Юлія Беклемішева та адвокатка обвинувачуваного Юлія Усова від коментарів в Суспільному відмовились, послалися на зайнятість. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода, у котрій постраждала Наталія Ставицька, сталася 1 лютого 2021 року. На вулиці Бородинській водій маршрутки номер 81 врізався в бетонний стовп електроопори. 15 пасажирів дістали незначні та легкі травми. У Наталії Ставицької діагностували скальпування шкіри голови та розтрощення кісток лівої руки. Торік, 9 квітня, вона звернулася до суду.